Про сильні пориви вітру та рясні дощі на Дніпропетровщині попереджають рятувальники. У понеділок весь день синоптики обіцяють опади. ДСНСники закликають триматися подалі від рекламних щитів, ліній електропередач, дерев та обходити конструкції, які можуть впасти. Метеорологи прогнозують, до кінця цього тижня тепло відступило. Найближчими днями на вулицю слід виходити з парасолькою. На 16 жовтня хмарна погода, часом дощ, вітер північно-західний 7-12 метрів в секунду. Температура по області 8-13, по місту 7-12. На 17 жовтня мінлива хмарність без істотних опадів, вітер західний 7-12 метрів в секунду. Температура повітря по області вночі 1-6 градусів тепла, в день 8-13 градусів. По місту Дніпро вночі 3-5 градусів, в день 10-12 градусів.